озеро, ліс і своя квартира. Якщо, звісно, ви вирішили придбати житло саме тут, у Святошинському районі Києва, ходімте швидше до відділу продажу дізнаватися, які помешкання тут пропонують будівельники. Ми будемо цікавитись помешканнями в ось цих 5 будинках, 3 з яких забудовник «Київміськбуд» вже передав інвесторам, а 2 саме продовжує зводити. Наш похід у відділ продажів швидше нагадує похід в гості. Потенційних інвесторів приймають в одній із квартир з даного будинку за адресою вулиця Антонова Овсієнка, 4А. Олександре, як реагують відвідувачі на те, що відділ продажів більше схожий на квартиру, ніж на офіційний відділ продажів? Ну, ви знаєте, дуже навіть цікаво реагують, тому що одразу ж відчувається їх, ну, відчувається тут уют, тепло. Не було ні одного ще, мабуть, посетителя, клієнта, який би не спросив, хто ж робив нам ремонт, хто проєктував, хто взагалі придумав таку красоту. Інвестори у комплексі різні, але об'єднує їх, на думку працівника відділу продажів Олександра Алгаєва, любов до природи, бажання жити хай дещо віддалено від центру, натомість поряд з водоймою і лісом. Між іншим, будинки вже активно заселяються. Гастроном відкритий ось тут, на першому поверсі, так? Да, у нас тут... Ми бачили вже об'яву, вивіску бачили. Да, от у нас буквально в течение последних полутора-двух місяців зробили активний ремонт, і вже починає вирисовуватися інфраструктура здесь на місці. І на самом деле, по слухам, вроде как еще один даже будет гастроном, и они даже будут как-то конкурировать. А что касается второй очереди, там, допустим, уже будет аптека. В одній із кімнат відділу інвестори придивляються до того, як можна було б зробити ремонт, обмеблювати квартиру-студію, підібрати гардини, а ось в іншому приміщенні переходять до справи обрання житла. Що ми і зробимо. В готових домах є в наличі трьохкомнатні квартири і великі однокомнатні квартири площадью 58 квадратних метрів. І двухкомнатні квартири, які там площадью 57-54 квадратних метрів, це ми вже пропонуємо в строящихся домах двох. Зараз вони вже повністю готові в моноліті і йде активне остеклення домів. Здавалося б, неординарний крок забудовника – пропонувати квартири, ну, зовсім невеликої площі, виправдав себе. У нас новинкою вважається на об'єкті в першу чергу – це маленькі однокомнатні квартири площадью від 25 квадратних метрів до 31. Самый минимальный метраж 25-37, конечно же, там побил, в принципе, все, наверное, ожидания по продажам. И, в принципе, второй дом уже у нас, эти квартиры проданы. В первом доме квартиры еще есть в наличии, поэтому я бы рекомендовал присмотреться к этому варианту. Звісно, є тут двоє-три кімнатні помешкання оптимального метражу та планування, в тім числі з видом на озеро. Можемо передбачити ваше питання, на якому ж етапі готовності друга черга будівництва. Монолітні роботи закінчені, вже каркас, там ще лишилося зовсім-зовсім мало, по 8-7 кубів на кожному будинку наверху. Наверху там такі маленькі конструктиви, парапети позакінчувати, все. А в основному у нас зараз муруємо стіни. Звісно, морози дещо гальмували хід робіт, але з потеплінням темп відновлюватимуть. Ми деякі роботи відмінили, і люди розпустили додому мулярів, тому що розчин замерзав. А арматурщики, є пункти обігріву зверху, трошки попрацювали там, погрілися. Ну, але інтенсивної такої роботи, звичайно, ще не було. Особливо вітряні дні, там не витримаєш на тій висоті затяжку. На обох будинках почали ставити вікна. От сьогодні вони, ну, вони теж не можуть мороз, хоч піна морозостійка, але коли десь там 10, 12, 13 градусів, вона не спрацьовує так, як треба. Дізнатися детальніше про всі об'єкти «Київміськбуду» можна в будь-якому із відділів продажів компанії. У мікрорайоні Позняки 4А, по вулиці Білицькій поряд з будівництвом, на перетині вулиць Замковецької та Новомостицької. І, звісно ж, у центральному відділі продажу на вулиці Суворова. Якщо людина прийшла в ваш відділ продажів, тут же можна дізнатися і про інші об'єкти. Конечно. Мы с удовольствием консультируем всех по всем объектам, которые у нас строятся по всему Киеву. Что касается Святошинского района, это наш объект на улице Обуховской. Затем это объект на станции метро Нитки, проспект Победы, 71А. Планируемый и анонсируемый на нашем сайте объект на улице Святошинской.
Также, в принципе, альтернативными по ценовой категории являются район Поздняков, Поздняки 4А и два новых об'єкта, строящихся на вулиці Дергаманової і на вулиці Панельної. Будмайданчики вивчає і ера будівництва. Долучайтесь до нашої програми.